віра в те, що Україна зробить все для того, щоб звільнити своїх громадян. На початку жевріла, потім жила, а потім з'явилася і впевненість в те, що саме там буде цей обмін чи ні, це вже інша річ. А в те, що Україна докладе всіх зусиль, це вже переросло від жеврення, пройшло шлях до впевненості в тому, що так воно і буде. Вы получали письма поддержки? Ой, в яку камеру сказати? От це, що Вот світиться? сюда, да, Так. то, что светится. Велика подяка всім. Кожному, кожний лист це, ну, я не знаю, я навіть не знаю, яким словом це можна висловити. Це, ну, відчуття, що дають листи насправді. Ну, це той сік землі, можна сказати. От то, чим ти живишся, чим живиться от душа твоя. Ну, насправді це не якісь там слова високі. Це чиста правда, що там, так, передачки, вони мають своє значення, які там заходять, там часом з якимись там такими сокровенними якимись там. От. Але листи це їжа, це те, що душу от підтримує.